зоні будівництва, так називаємо, мають на собі несуть окремі маяки, коли кожен день моніторуються безпосередньо інженером. На будмайданчику однієї зі станцій Дніпровської підземки керівник департаменту транспорту. Вперше з моменту повномасштабної війни розповідає, як у місті стежать за тим, щоб через будівництво метро не з'являлися провалля та не руйнувалися розташовані поруч будинки. Всі здання по проєкту внесені в так звану зону влияння будівництва. Уже два роки Дніпро самостійно контролює ситуацію із ґрунтовими водами на місці майбутніх станцій. На зараз ніяких переміщень не зафіксовано. І внизу так само. Внизу більше тисячі маяків по всьому тунелю. Кожен день моніторяться, кожен день буквально по міліметрам видно, яким чином, якщо можливо, це зміщення. А підрядник Алімак і слід загубився, говорять посадовці, і демонструють купу покинутої, як непотріб, турецької техніки. Перед нами якраз та машина, яка забезпечує набрас бетону. Тобто, якщо голу породу обробляють спочатку арматурою, і після того наноситься, розпиляється такий шар бетону. Що саме на глибині 50 метрів залишив підрядник, демонструють журналістам чи не вперше. Зараз ми з вами спускаємося безпосередньо до тунелю. 4 хвилини, і перед очами з'являється перший ствол Дніпровського метрополітену. Спікери показують насоси, що відкачують ґрунтові води. Коли рівень піднімається, автоматично під'єднується насос і підіймає воду вже назовні. Воду відкачують практично щогодини, інакше вона миттєво заполонить підземні тунелі. Але цим займається вже не Лімак. Після 24 лютого, коли компанія Лімак залишила об'єкт, нам було запропоновано вести обслуговуючі процеси, в частності для піддержання гірничих виробок в безаварійному стані. Окрім відкачки води, є проблеми і зі штольнею. Її довжина 4 кілометри. Вона мала тимчасове укріплення, додають фахівці, і строк її експлуатації вже майже закінчився. Тунелі із 4 кілометрів тільки постійною обробкою закріплено 300 метрів. Тобто ми розуміємо, що менше 10%. Так? Зараз в принципі, виробітки готові до постійної обробки. Тобто тільки проєкт, і можна цю всю роботу виконувати. Фахівці говорять, нанесення постійної обробки, так як і власне завершення будівництва метро, напряму пов'язані із питанням безпеки в центрі міста. Тому робота компанії «Лімак» постійно контролювалася. Технологічно временно крепиться ця сітка і анкера. І іноді підрядник треба поставити 5 анкерів, він там ставив 3, ну, торопився і забув. Я прийшла, чи там хтось, хто тут є, посчитали 3, вернули, доставте. Якщо опалубку робити своєчасно, загроз можна уникнути. І турецький підрядник міг продовжувати проводити роботи на глибині, вважають у міськраді. Одному з тунелів фахівці демонструють, як би вони виглядали, якщо б Лімак й досі працював. Генеральний підрядник вийшов з проєкту. Ми не маємо можливості, як метрополітен, це в принципі робити, тому що ми не маємо ні допусків, ні людей, ні допусків до механізмів. Тобто це машина, яка була покинута. Ну, це не наша машина. Щоб продовжити роботу в підземці, потрібен новий підрядник, проєктувальник та інвестиції. А це час і купа бюрократичних процедур, додає Ігор Маковцев. Крім того, потрібен ще й аудит того, що зробив Лімак. Нині ж в суті кілька позовів щодо боргів турецької компанії. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.